що я страву овочку, що я нікому не потрібен. Ну так і буває, але ж воно пройде. Що себе потрібно любити, розумієш? Розумію. І коли ти себе полюбиш, тоді це інше зрозуміє. Кохання робить людей більш слабшими. Так, але всі хочуть бути щасливими. А ти раз опікся і представив карман. Я знайшов одну дівчину, але в неї обручка на пальці. Сидок, чуєш, я з тобою. Ти про мене ще багато чого не знаєш. Але одне я знаю точно. Ти справжній чоловік. Дякую. Мені з ним чомусь так легко. На дворанчику. Має, пришиблена, блін. За що ти так зі мною? Що таке? Бо я люблю тебе, придурок! Маша. Тобі вірити. Бо я кохаю тебе, дурепо. І так, я не знаю, що буде далі. Але я знаю що точно, що я хочу з тобою одружитися. Ти що, ти вийдеш за мене? Я буду любити тебе завжди.